Капітальний ремонт приміщень. У кожній палаті поставили нові меблі, облаштували ординаторську. У педіатричному відділенні Свалявської міської лікарні завершили ремонтні роботи. Тож тепер маленькі пацієнти перебуватимуть на стаціонарному лікуванні в комфортних і затишних умовах. У нас у лікарні відбулася реконструкція педіатричного відділення. Педіатричне відділення було перенесено із одного корпусу в лікарні інше у зв'язку з тим, що на місці старого педіатричного було обладнано відділення реабілітації. Відділення повністю відремонтоване. На даний час воно обслуговує діток у повному обсязі. Відділення розраховане на 25 ліжок. В відділенні працює 5 лікарів, забезпечено цілодобовий лікарський пост. Ремонт тут розпочали ще на початку року, а вже сьогодні пацієнти відновлюють своє здоров'я у закладі європейського рівня. Минулого року це відділення надало послугу 1775 діткам, а за цей період, за 10 місяців поточного року, 1631. Відділення забезпечені всі умови для комфортного перебування маленьких пацієнтів. Забезпечено харчування, забезпечено медикаментами в межах національного переліку, що дасть змогу комфортно, якісніше лікуватися нашим малим пацієнтам. Лікарі кажуть, для найменших пацієнтів перебування у лікарні вже стрес, тож роблять все можливе, аби покращити умови для відвідувачів. До обіду практично ми приймаємо робочий час по направленню або якщо є ургенці. Після робочого часу іде ургентна допомога, практично надаються всім із району і або з других районів також. Дуже багато є зараз пацієнтів, які знаходяться на санаторних там відпочинках і переселенці, які тут практично проживають. Тут обладнали також кухню та санвузли для зручного довготривалого перебування діток з батьками. Практично всі захворювання ми беремо пацієнтів практично від 0 і до 18 років. Якщо є якісь потреби, ми направляємо вищестоящу нам лікарню, обласну дитячу лікарню, до вузьких спеціалістів, якщо є потреба. Ми маємо зв'язок із ними, так що вони нам ніколи не відмовляють. І нозологічні форми практично всі до вияснення обставин, якщо діагнозів, якщо попередніх, щоб ми могли надати далі допомогу. Керівництво лікарні наголошує, що всі процедури та препарати, яких потребують маленькі пацієнти і які забезпечуються програмою медичних гарантій, є безкоштовними. Тому, коли дітлахи потрапляють у відділення, все, що від них потрібно, дотримуватися вказівок лікаря.